У Лимані знайшли злочинців по гарячих слідах. Двоє молодиків скоїли напад на жінку, аби пограбувати її. Повідомлення про напад у південній частині міста надійшло до поліції Лиману близько 9 години вечора. Заявниця повідомила про пограбування в одному з провулків приватного сектору. Хлопці намагалися вирвати з її рук сумку. Ззаді ко мені підбіжав молодой человек, потому что это явно по всем признакам был молодой человек, в черной куртке. У меня в левой руке был пакет и сумка. Они стали выхватывать мои вещи. Пакет отлетел в сторону, в снег. За сумку я схватилась. Он ударил меня, ударил в спину, наверное, пытаясь, чтобы я выронила эту сумку. На місце події приїхала слідчо-оперативна група, співробітники карного розшуку та дільничні поліцейські. Правоохоронці розшукували свідків, переглядали камери, опитували працівників магазинів та водіїв таксі. Продовж доби були встановлені двоє громадянин міста Світлодарськ віком 16-18 років, які пояснили, що пограбували жінку, у якої викрали гаманець з грошима. Гаманець викинули, на місці воно показали, де викинули гаманець, забрали гроші в сумі 7 тисяч гривень. Карточки были, карточки я тоже выкинул. Потом мы зашли в АТБ, купили покушать. Зашли и купили пачку сигарет, там, рево. Сели на такси и уехали на Пелезную. Лиманським відділом поліції проводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України.